Двоє невідомих у балаклавах скоїли напад на офіцера поліції у Харкові. Інформація про подію надійшла до відділу поліції у середу вранці. Правоохоронці з'ясували, що коли потерпілий виходив з під'їзду будинку, у якому він мешкає, до нього підійшли двоє невідомих. Нападники вдарили чоловіка і зробили декілька пострілів у голову, після чого зникли з місця події на автомобілі. На даний час слідчим управлінням Національної поліції Харківської області відкрите кримінальне провадження за статтею 348 Кримінального кодексу України як напад і посягання на життя працівника правоохоронного органу. Потерпілого із пораненнями голови і шиї доправили до міської клінічної лікарні. Працівники поліції оголосили план «Сирена».